мікрорайоні Рокитне працюють над відновленням вуличного освітлення. Фахівці комунального підприємства «Міськсвітло» планують зазирнути на кожну вулицю чи провулок. Роботи по відновленню зовнішнього освітлення розпочалися ще у другій половині листопада. Підприємство працювало за заявками від населення. На сьогодні так звану точкову роботу вирішили змінити кардинально. Працюватимуть у кожному мікрорайоні, доки не освітлять його повністю. Попередньо працювали згідно заявок мешканців по оперативним даним, які поступають на пульт керування. Але така робота не досить ефективна, так як приходиться з одного мікрорайону на інший переїжджати, це займає певний проміжок часу. І тому прийнято зараз на сьогоднішній день рішення знову працювати по мікрорайону. Почали з Рокитного, зараз повністю пройдемо Рокитне, десь до середини наступного тижня закінчимо ці роботи, тут плануємо. І переходимо, наступну роботу проводить на мікрорайоні дослідної станції. За два дні роботи у мікрорайоні Рокитне працівники комунального підприємства відновили вуличне освітлення на 6 вулицях. І станом на 16:00 роботи продовжуються, зазначає директор організації Євгеній Шаповал. Плануємо переулки дослідні, також сторона Сірова, цей край виконати роботи. Ну і попутно багато дуже коротких замкнень на лініях, тобто там, де є згілля дерев, проходять і загалом усовуємо і ці недоліки. Бригада електромонтерів працюватиме і впродовж вихідних, аби якомога раніше повністю відновити вуличне освітлення у мікрорайоні. Станом на 15 грудня на Рокитному вулиці освітлені лише на 37%, розповідає голова комітету самоорганізації населення Анна Чумаченко. Майже 2 роки тому наш район дуже гарно освітлювався. Багато вулиць були повністю проведено освітлення і були проведені нові лінії зовнішнього освітлення. Але ж, на жаль, в силу тієї ситуації, яку маємо ми, війна за цей час, зовнішня мережа вуличного освітлення зовсім не відповідає ніяким нормам. Мікрорайон Рокитне налічує 97 вулиць. Він умовно розділений на 3 невеликі групи. Анна Чумаченко зібрала інформацію про кожен куточок мікрорайону. Голова комітету самоорганізації населення каже, без допомоги мешканців організувати таку роботу не вдалося б. Як тільки я прошу допомогти поліпшити наше життя більш-менш, не дивлячись на той стан війни, вони завжди відгукуються одразу. Ноч, півноч, слякоть, не слякоть, вони йдуть, бо вони розуміють, що це для них і їм це потрібно.